Яка раз. До нашого зльоту залучилися співробітники лабораторії орнітології Півдня України Інституту зоології імені Шмальгаузена. Зараз слово надається Раїсі Миколаївні Черничко, старшому науковому співробітнику лабораторії орнітології Півдня України. Доброго дня, мене чути? Друга, яка на флешці. Так, ми вас чуємо. Я рада вас вітати всіх, і ті, хто в залі зібралися, і ті, хто там на екранах, я бачу. Мені дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватися, тому що я теж працювала на станції Юнатів колись, ще була дуже юною в Одеській обласній станції Юнатів, і спілкувалася з багатьма, з Манорик, Зоя Григорівна Кавич тоді вона очолювала цю станцію. Тому я в деякій мірі колега ваш, але вже багато, понад 30 років я вивчаю птахів, і сьогодні я хочу розповісти всім, навіщо ж вивчати птахів. Це буде корисно почути і дітям, і викладачам, керівникам гуртків. Наступний слайд, будь ласка. По-перше, вивчати птахів – це цікаво. Ми всі знаємо, що птахів ми можемо зустріти в будь-яку пору року, і навіть взимку, і навіть навесні, і літом, і восени. І всі вони різні, і змінюються дуже-дуже ці птахи. І дуже нам цікаво, як птахи літають, чому вони такі різні, чому одні птахи відлітають у вирі, а інші зимують в наших краях, куди відлітають птахи взимку, чому яйця птахів такі різні за кольором та формою, чому птаха не б'є електричний струм, коли він сідає на дріт, чому одні птахи співають, а інші ні. І я можу ще сотні таких питань вам задати, і це просто наша цікавість. Це перше, що спонукає нас вивчати птахів. Наступний, будь ласка. По-друге, це доступно. Для того, щоб вивчати і спостерігати за птахами, треба мати лише очі і слух. І цього вже достатньо, і можна вже спостерігати за ними. Крім того, якщо ви додасте біноклі підзорну трубу, то ваші спостерігання будуть ще цікавіші. Дуже добре, якщо у вас буде фотоапарат, а ще якщо ви сучасна людина, можете запустити дрон або поставити відеопастку, то ваші спостереження за птахами будуть мати зовсім вже інший відтінок. Далі, будь ласка. По-третє, ми живемо в Україні, яка називається Україна, і це нашій країні і взагалі світові наші дослідження необхідні. Тому що нам постійно треба визначати, який видовий склад птахів перебуває в тих чи інших територіях, чисельність їх, розташування. Орнітологи обґрунтовують створення охоронюваних територій, охорону рідкісних видів, регуляцію чисельності тих видів, які нам не потрібні, або ми хотіли, щоб вони десь подалі від нас жили, захист польотів літаків, про це я буду казати нижче, прогноз виникнення вірусних інфекцій, які переносять птахи, функціонування лінії електропередачі, вітроустановок, будування високих споруд та інше. У всіх цих галузях потрібні орнітологічні знання. По-четверте, це було необхідно просто для виживання людини. Ще у древні часи люди, які жили у печерях, використовували не тільки мамонтів для їжі, як може здатися, але й птахів. Вони збирали яйця, збирали пташенят, пір'я використовували. І для того, щоб це робити, їм необхідні були знання про птахів. Тобто вони почали накопичуватися ці знання дуже-дуже давно. Далі, будь ласка. Потім люди древні навчилися вирощувати пшеницю, ну хліб, зернові різні, сади вирощувати, навчилися вирощувати виноградники. І тут така картина з'явилася. Птахи стали їх помічниками, вони побачили, що вони захищають їх сади та городи, захищають їх поля, поїдаючи велику кількість комах. Але тут і прикре недорозуміння. Деякі птахи потім поїдали ці самі зерна, які вирощували люди, або їх врожаї, наприклад, на шпак. Ви всі добре знаєте, що ми їх приваблюємо, вішаємо шпаківні. Спочатку вони захищають наш врожай, а потім починають їсти нашу улюблену черешню, і ми вже не знаємо, як від них захиститися. Тому такі знання теж потрібні для того, щоб регулювати чисельність таких
таких птахів або приваблювати їх. Далі. Птахів також використовували для полювання. Ви знаєте, мабуть, дуже добре, що хижі птахів використовували для полювання на інших птахів, або на курів, фазанів, або, наприклад, на зайця, а деякі великі птахи можуть навіть з'їдати і полювати на якусь там козу. Так? Для цього треба знати дуже добре хижі птахів, і для цього були такі люди, які їх знали, вирощували, навчали. І досі це вже йде не як потреба, щоб, ну, для їжі, а це вже як таке спортивне полювання, використовується і досі. І сьогодні отакі от птахи, подивіться, хижі, використовуються, коштує такий птах понад 100 тисяч доларів, якщо він добре полює. І дуже важко його вивчити. Крім того, люди, спостерігаючи за птахами, вивчаючи їх поведінку, зрозуміли, що є такі птахи, наприклад, як баклан, який добре ловить рибу. Людина теж навчилася використовувати цих птахів. Вони надівали таке кільце на шийку птахові, і птах не міг проковтнути ту здобич, яку він ловив. Він віддавав її хазяїну, хазяїн відбирав спочатку цю рибку, а потім залишками годував птаха, і таким чином, знаючи про птахів багато, використовував їх у своїх справах. Далі. Ну і багато років, багато століттів, навіть тисячоліть, люди полювали на птахів. Я не буду казати, що це добре сьогодні чи погано. У нас вже їжі достатньо. Ми вирощуємо курей, гусочок і там куріпок, наприклад. Але полювання залишається такою галуззю нашого народного господарства. Розвивається мисливство-знавство. Там працюють люди, які мають дуже гарні знання про птахів, і саме вони узнають, де птахи розташовані, скільки їх, скільки можна полювати, які терміни полювання треба встановлювати. Треба ще цих підтримувати птахів, їх треба годувати взимку, наприклад, коли їм сутужно. І такі знання в мисливствознавстві, якщо хтось з вас захоче стати орнітологом, теж дуже-дуже корисні. Далі. Крім того, є така наука, яка з'явилася лише в 20 столітті, яка називається біоніка. Ця наука відрізняється тим, що люди, помічаючи якісь цікаві такі особливості птахів, вони їх використовували для своєї практичної діяльності. Я тут на слайді, як ви бачите, лише кілька прикладів, як використовували знання про птахів для своїй користі. Наприклад, ви бачите, оце голова кулика, у якого так дуже оригінально клюв такий, і його побудова цього клюва використана для того, щоб зробити пінцет кронсанги, завдяки якому зараз наші лікарі використовують його під час операції. Також вивчаючи, наприклад, пір'я птахів, їх будову, люди навчилися робити штучні замінювачі пуху. Оце от тут показано, як побудована пір'я пінгвіна. І зараз ми з вами всі носимо куртки, да, синтепонові, дуже теплі, дуже легкі, але для того, щоб ці куртки колись з'явилися, було дуже добре вивчено пір'я птахів і використано для їх уже замінювачів, щоб зробити ці. Дуже добре вивчали поведінку птахів, а також їх політ. Багато років вивчали. Для чого? Для того, щоб потім зробити апарати, які схожі за аеродинамічними своїми властивостями на птахів. Птахи завжди манили людей повітря. От ми люди ходили по землі, плавали по річкам, по морям, а повітря не могли вони опанувати. І тому дуже про це мріяли. Ще Леонардо да Вінчі робив різні апарати, які використовувались для польоту. Але вони намагалися зробити політ махаючий. А виявилося, що такий політ зробити дуже важко людині. І тоді люди використали
для багато інших речей, а потім використали нарешті мотор, і таким чином були перші літаки зроблені. І ось для цих літаків теж багато елементів в літаках запозичені від птахів. Подивіться, от летить лебідь, піджав свої лапки, і саме так облаштовані шасі у літака. Якщо хтось літав, то знає. Вони теж підбираються в тіло літака, а коли треба, випускаються, літак сідає як от так на воду або на землю, сідає так само і літак. Далі. Прошу. З'явилися перші літаки, але з'явилася і конкуренція за небо. Виявилося, що якщо в літак попадає птах, вона літак зітхається з птахом, то виявляється, що це зіткнення може призвести і до загибелі людей, і до руйнації цього літака. Це дуже дороге задоволення, як то кажуть. Особливо це, коли птах попадає у турбіну двигуна. Ремонт одного двигуна обходиться близько $1 мільйона. Тому дуже важливо зробити так, щоб птахи і літаки не між собою не зустрічалися. А де вони зустрічаються? У тому шарі, в низькому, де злітають літаки і сідають, тобто на литовищі. І тому на литовищі є такі орнітологи, спеціально працюють, які забезпечують цю безпеку польотів. Що робляться? Відлякуються за допомогою гучномовців, там крики птахів, тривоги. Потім є спеціально навчені хижі птахи, які розлякують птахів біля аеродрому. І використовують штучних хижих птахів. Це дрони, але вони схожі на хижого птаха. Або такі кулі, які нагадують обличчя сови, скажімо так. Крім того, орнітологи, які працюють на літовищах, вони слідкують за тим, що поряд з літовищем не було водойм, не було сміттєзвалищ, які приваблюють птахів, не було бур'янів багато, які теж можуть приваблювати птахів. Оце задачі тих орнітологів, які працюють на літовищах, на аеродромах. Далі. Ви знаєте, що вся наша планета Земля, як павутиною, вона вкрита лініями електропередач. І ця проблема теж стала і корисною, і безпечною для птахів. Птахи почали використовувати лінії електропередач. На опорах гніздяться, бачите, лелеки, тут будуть воронові, тут гніздяться хижі птахи. Дроти використовуються просто птахами для відпочинку, там чистять опір'я і так далі. Але є інша проблема. Коли птахи стикаються з дротами, то ось така картинка з'являється. Це буває під час туману або вночі, коли вони не бачать цих дротів. І орнітологи вивчають, де саме перелітають птахи, де можуть бути ці зіткнення. І роблять все для того, щоб зараз, коли будуються нові лінії електропередач, вони будувалися там, де ці зіткнення неможливі. Крім того, наприклад, роблять отакі, бачите, кулі вішаються на дроти, для того, щоб птахи бачили їх заздалегідь і могли оминати лінії електропередач. Ну, це в день тільки може проходити. І цим займаються теж орнітологи. Давайте далі. Прошу далі. Також, особливо на півдні України, в Карпатах, зараз останнім часом використовуються екологічні джерела електроенергії, серед них вітроелектростанції. Дуже гарно вони виглядають, але вони теж складають деякі проблеми для птахів. Є можливість того, що птахи теж можуть зіткнутися з самою опорою або з оцими крилами вітряків. Для цього орнітологи теж ще перед тим, як будують електростанції, роблять величезні дослідження. Один рік, а може й більше, вивчають, які птахи там бувають, в які пори року, в яких напрямках вони літають, на якій висоті. І потім вже будуються вітроелектростанції, враховуючи все те, що дають свої рекомендації орнітологи. Тільки так. І навіть тоді, коли вже електростанції працюють,
їдуть за рекомендаціями орнітологів, іноді їх припиняють їх дію, тому що там проходять, наприклад, великі міграційні шляхи. В той час, коли летять, наприклад, там журавлі, гуси, просто вимикають вітряки, вони тоді не працюють і таким чином обезпечують, щоб не було зіткнень між ними. Дякую. Далі. Дуже важливим напрямком роботи орнітологів є медицинський напрямок. Ви вже, мабуть, чули, що деякі птахи являються збудниками і переносниками різних захворювань. Наприклад, пташиного грипу. От я і мої колеги вивчали дуже ретельно це питання. Подивіться, ось тут знаходиться наша Україна. І дивіться, скільки шляхів перетиняються, міграційних шляхів перетиняються через територію Україну. Можна далі? Далі. Україна пов'язана з багатьма-багатьма країнами і частинами світу через птахів. Це прямі зв'язки, які встановлені за допомогою кільцювання. І таким чином з'ясовано, можна ще раз нажати на кнопочку. З'ясовано, що через Україну проходять величезні міграційні шляхи птахів, вони переносять оцих збудників хвороб. Для того орнітологи що роблять? Вони встановлюють, які птахи прилітають, можна далі. Які птахи пролітають через нашу територію, відловлюють цих птахів, кільцюють, а потім, можна наступний слайд. А потім вже вірусологи беруть спеціальні проби, трахеальні або клоакальні, досліджують їх і встановлюють, які саме віруси переносять ці птахи. І якщо є загроза, то різні дії роблять для того, щоб забезпечити і людей, і світських птахів від зараження. Можна далі. Дуже важливим є моніторинг рідкісних птахів. Щойно ви чули, що дуже багато птахів, які зникають з планети Земля і зникають з нашої вини. Тому ми повинні знати, скільки їх залишилося, які умови треба для них зберегти. І цим займаються орнітологи, вони вивчають рідкісних птахів. Тут ви бачите лише два види, які я показала, які оцей вид і гніздиться, і зимує на території України, це дрохва, якщо ви знаєте найбільший птах, а це червонозоба казарка, вона гніздиться на півночі, але зимує у нас на півдні України. І є дуже загрозливим птахом, тобто її чисельність катастрофічно знижається. Для того, щоб знати, як її захистити, треба дуже ретельно досліджувати цей процес. Можна далі? Ну, це карта, яка показує, звідки дрохва мігрує до нас на південь України на зимовку. Далі. Також ми досліджуємо території, важливі для птахів. Щорічно ми здійснюємо моніторинг, так званий, тобто обліки птахів весною, восени, під час гніздування, взимку. І на цій основі ми виявляємо території, які важливі для перебування птахів. Зазвичай на цих територіях роблять якісь охоронювані об'єкти, наприклад, заповідники, заказники або національні парки для їх збереження. Але цей процес треба робити весь час, його не можна зупиняти, тому що це дуже мінливий. Птахи літають в різні, навіть змінюють свої шляхи перельоту. Тому оця робота, яку весь час виконують орнітологи в усьому світі, в тому числі і в Україні. Далі, будь ласка. Прошу далі. Я вам розказала про роботу орнітологів, те, чим займаюся я і мої колеги. Звісно, що орнітологом бути дуже цікаво, я вдячна долі, що я роблю цю роботу, але це не дуже така легка робота, це важка робота, тому що треба бути фізично крепкою людиною, вчитися рано вставати, не лінуватися, може багато ходити, і взагалі треба знати дуже багато про птахів, щоб потім їх досліджувати. Сьогодні я вам розказала лише про
польову орнітологію. Є ще орнітологи, досліджують фізіологію птахів, морфологію птахів. Це більш лабораторна робота. Це окремо можна про неї говорити. Якщо хтось з вас, я звертаюся до дітей, все ж таки ви сьогодні на сльоті орнітологів, якщо хтось з вас захоче стати, вибрати орнітологію як свою професію, то ось тут я надала ті вузи, в яких іще й сьогодні ви можете отримати добрі знання з орнітології і навички праці в природі, в полі. І я думаю, що може хтось з вас вступить до цих вузів. Якщо ви поступите до Мелітопольського педуніверситету, я буду рада зустрітися з вами і допомогти вам опанувати цю професію. Дякую за увагу.